Бахмут, Мар'їнка та Авдіївка в епіцентрі бойових дій на Сході. За добу українські військові відбили понад 40 ворожих атак. Росіяни не припиняють спроб штурмувати, а наші захисники спиняють навалу. Як вони це роблять, бачив наш воєнкор Руслан Смітчук. Він розповість про роботу артилеристів, які влучно нищать ворога. Це Авдіївський напрямок та ланка фронту, що не дає... Авдіївку взяти її в кліщі, тому ситуація тут напружена. Ну а це позиція української артилерії, яка от зараз відбиває чергову атаку. Росіяни атакують хвилями, не дивлячись на втрати, намагаються оточити Авдіївку. Зазнавши втрату важких лобових штурмах під Авдіївкою, росіяни дещо змінили тактику. Наразі ця ланка фронту активно воює. Польова позиція артилерії. Ситуація така. Вони активізувалися, проводять, якби намагаються атакувати, стріляють артилерію. То ми постійно працюємо 24/7. Є в нас ціль, одразу працюємо по ворогу. Артилерія – страшна сила, особливо при якісному коригуванні. Приходять чергові координати, і розрахунок гаубиці починає працювати як єдиний організм. Артилерія – це багато важкої праці, механіки і математики. Розрахунок гармати перетворює ніби абстрактні цифри на цілком конкретні результати і постійно страхує сам себе. Мені дали команду, я собі в умі навіть можу порахувати деякі там кутомір, навіть якщо я почув там 9 поправки, я сам собі можу порахувати, доки командир рахує, я можу порахувати, а потім звіритися з ним. За артою ворог полює. Вона одна із пріоритетних цілей. Причому досить технологічно полює. У них дуже багато, причому навіть кустарним методом вироблених камікадзе. Тому це саме велика небезпека. І досить часто, і досить в великій кількості вони тут присутні. Тому і маскуємось по максимуму, щоб не було... Тому що є такі прецеденти. Ця ділянка знаходиться вже ближче до лінії фронту. Взагалі українська оборона – це не щось таке стаціонарне. Це явище динамічне. От тут реактивна артилерія під'їхала ближче. І зараз буде звертатися і швидко тікати, щоб не піймати відповідь. Реактивна артилерія, мобільні і потужні. З ними ми вирушаємо на черговий бойовий виїзд. На вогневій позиції все починається із встановлення сталого зв'язку, обміну інформацією, наведення і коригування вогню онлайн. Зв'язок тут поганий. Ну, якщо мобільний тягнемо, значить використовуємо мобільний. В основному Starlink, бо він якби надійніший, точніший, швидший. На зараз вся, як би кажуть, війна на смартфоні. Бійці стріляють короткими серіями. Змінюють позицію і знову стріляють. Ми не стоїмо на одній вогневій позиції. Так, зараз завдяки, що війна йде дуже динамічно, ми мусимо змінювати, щоб, ну, бо в них є засоби звукової розвідки, які зразу засікають, роблять засічки. І, тобто хвилин 10-15 і прилітає. Таке полум'яне танго із смертю, щоб тримати фронт. Більшості стримуємо фланги, більше допомога піхоти, не дати прорватися ворогу. Ну, більше ми запрацюємо на стримання, щоб не дати їм просування. Зі східного фронту Руслан Смищук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.